Господь з вами. І з духом твоїм. Читання Святого Євангелія від Луки. Слава тобі, Господи. Того часу Ісус сказав своїм учням: коли побачите, що Єрусалим оточений військами, тоді знайте, що наблизилося його спустошення. Тоді ті, хто в Юдеї, хай втікають у гори, а хто всередині міста, хай виходять. І ті, хто в околицях, хай не входять до нього, бо то дні помсти, щоб сповнилося все написане. Горе ж вагітним і тим, хто годуватиме грудьми в ті дні. Бо буде велике горе на землі і гнів на цьому народі. І впадуть від вістря меча, і потраплять у полон до всіх народів, а Єрусалим буде потоптаний язичниками, доки не закінчаться часи язичників. І будуть знамення на сонці і місяці, і зорях, а на землі тривога народів, і сум'ятті морського реву та розбурханих хвиль, коли люди цепенітимуть від страху та очікування того, що надходить на цілий світ, бо сили небесні захитаються. І тоді побачать Сина Людського, який гряде на хмарі зі силою і великою славою. Коли ж це збуватиться, коли ж це почне збуватися, ви простайтесь і підніміть свої голови, бо наближається ваше викуплення. Слово Господнє. Слава тобі, Христе. Дорогі брати та сестри, дорогі глядачі, це Боже Слово, яке сьогодні Господь керує до кожного з нас, якби може задати питання кожному з нас, на що я здатний заради Божого закону, або на що я здатний заради Божого царства. Бо в першому читанні з книги Даниїла ми чуємо, що Даниїл був вірний Богові, навіть попри наказ царя, який повелів, власне, смерть за те, що хтось поклоняється іншому Богові або людині, крім царя. Даниїл був вірний. Книгу Даниїла ми читаємо, ми знаємо, що Даниїл – це юдей, який був взятий в полон до Вавилону, і він має особливий зв'язок з Богом, пояснює сни, є мудріший, швидший від всіх своїх ровесників, від цілих вчених халдейського народу. Але, власне, сьогодні Даниїл більше слухає Бога, ніж людей. І показує нам також приклад того, що якщо я в своєму житті буду вірний Богові, його заповідям, то, напевно, не програю. Напевно, не буду в поразці. А Господь поблагословить. Тому що ми чули, що Даниїла було вкинуто до ями з левами. І чисто людським розумом це все хибна смерть, ліви, хижі звірі. І тут людина, але навіть з такої ситуації Господь його рятує. І пізніше цар Дарій, перський цар, дає наказ, що по всіх околицях мого царства боялися і тремтіли перед Богом Даниїла, бо він є Бог живий і перебуває повіки. І царство його не занепаде ніколи. І в Євангелії сьогодні ми чуємо, що Ісус говорить своїм учням також про різні знаки, які будуть перед тим, коли він прийде в славі, що Єрусалим буде зруйнований, що настане час поган, час язичників, що будуть великі знамення на небі, на землі, на морі. Але тим, хто є вірний Богові, нічого не треба боятися. Ісус говорить: коли ж почнеться збуватися, випростайтесь і підійміть свої голови, бо наближається ваше відкуплення.
наскільки я є готовий до зустрічі з Ісусом, наскільки я є готовий на кінець світу. І в таких не дуже глобальних масштабах, тому що ми думаємо, що кінець світу буде відразу на всіх. Але кінець світу для нас, для кожного з нас, це може бути наша зустріч з Христом через смерть. І тоді вже не буду мати часу сказати: Господи, я ще не готовий. Господи, ще не зараз, ще не сьогодні, не завтра, не через місяць. І Господь говорить: ти мав час. Кожен з нас має свій час, це наше життя, щоб приготуватися на Його прихід, щоб бути готовим зустріти Його з радістю, щоб перейти з цього життя до життя вічного. Життя, де вже ми не будемо мати страху, де ми не будемо боятися, де буде, власне, цей наш дім, де ми будемо відчувати себе в домі нашого улюбленого Отця, який кохає кожного з нас, який робить все для того, щоб ми, Його діти, мали цю радість. І тому дає нам, дорогі брати та сестри, цю Євхаристію. Це слово як нагадування про те, що я маю бути готовим до зустрічі з Ним. І неважливо, чи це буде через місяць, через 20, 30, 50 років, а може вже цієї ночі, Господь говорить, можу покликати тебе до себе. І що досиш як викуп за свою душу? Нічого не можемо дати. Власне, тому Господь сьогодні закликає кожного з нас, тебе і мене, бути вірним Його заповідям, бути вірним Його наказам. І в такий спосіб я осягну справжнє щастя, незважаючи навіть на труднощі, проблеми, які, можливо, будуть на моєму життєвому шляху. Амінь. Богу подяка.